Апостол Павло говорить до віруючих, до мене говорить: Андрій, не роби своє серце кам'яним і закритим, і жорстоким. Будь уважним до того, що Дух Святий говорить. І оце є ключ. Оцей розділ, який я до кінця дочитаю, оцей 8-й вірш, це є ключ усього цього розділу. Дивіться, це є найбільша сьогодні трагедія в житті віруючих людей, коли люди закривають серце для Духа Святого, для послання від Бога. Ми читали з вами, що Дух Святий, 8-й вірш, дивіться уважно, він говорить, 7-й вірш: тому, як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте голос Його, не зробіть, це я зробив, жорстокими сердець ваших.